Сьогодні виповнюється 75 років від часу Курюківської трагедії. Упродовж двох днів, 1-2 березня 1943 року, нацисти винищили майже 7 тисяч українців у селі Курюківка на Чернігівщині. Масове вбивство мирних жителів було каральною операцією угорських підрозділів. Після того, як червоні партизани напали на гарнізон угорських військовиків, вбили 78 солдатів. У відповідь каральні загони зігнали жителів села у центр і розстріляли. 9 березня фашисти повернулися в Курюківку для остаточної зачистки. Тоді село практично повністю спалили, а всіх людей знищили.